сонце сходить, хлопці, не зівайте. Його особа притягує до себе увагу уже більше двох століть. Для одних він безжалісний розбійник, для інших – національний герой – український Робін Гуд. Хто він? Устим Кармелюк. Таємничий, загадковий та незрозумілий. Незламний дух. Це незвичайна сила, це витривалість, намагання добитися своєї мети, щоб там не стало. У 1872-му етнограф Сімашкевич пише у своїй праці «Римське католічество і його ієрархія в Падулі». Кармелюк – месник за кривди, заподіяні магнатами і шляхтою українському покріпаченому селянству. Народився Устим Якимович Кармелюк 27 лютого 1787 року у селі Головчинці Літинського повіту. Нині це село Кармелюкове Жмеринського району. Сім'я Кармелюків належала панові Піголовському. У 17 років Устима забирають до панського двору. Хлопець був роботящий, але непокірний. З малку ріс розбешакуватим хлопчиком, але надзвичайно справедливим. І от він задумувався, з самого дитинства задумувався, чому так? Чому батьки його зранку до вечора трудяться на панському полі, а нічого не мають? А пан Піголовський своєю дружиною, нічого розалію, роз'їжджаючи на прічці, нічого не роблячи, а в їхньому маєтку все є. І от в 1806 році він поступає дворовим до пана Піголовського. І там ще з більшою несправедливістю зустрічається. Устим Кармелюк одразу вирізнявся від однолітків. Селянин-кріпак, проте статний та досвідчений юнак, який знав чотири мови – українську, російську, польську та єврейську. Міцної статури, гарний на обличчі, носив зачіску під макітру. Один поміщик переїхав з породистою гарною собакою. І пан Піголовський каже, дай я її в тебе куплю або поміняємо. Давай будемо мінятися. На кого, на що? На найкращу дівчину села Головчинець. І Устим Кармелюк, звичайно, стерпіти не міг. Як можна найкращу дівчину села Головчинець поміняти на собаку? І він почав дебоширити в панському маєтку. Бидло! Я не бидло, я чоловік. Що-що? Я чоловік, а не бидло. Ах ти чоловік, ну я тобі покажу чоловіка. Эй, кто тут? Связать его! Летей ему! Что вы смотрите? Берите его! Что ты делаешь? Бунтовать? Нет. Да это же бунта! Солдаты мерзавца! Заковать в кандалы! Пан, недовго думаючи, відправляє його у солдати. Четвертий уланівський полк, який стояв у Кам'янець-Подільському. Проте царська муштра була не легшою за кріпацтво. Стань, Данила! Ти же чоловік! Неповиновення! І Устим Кармелюк утікає з армії. Повертається на територію Літинського повіту. Збирає ватагу кріпаків і військових дезертирів, які незадоволені існуючим ладом, і починає нападати на панські маєтки, грабувати та палити статки. В той час, першій половині 19 століття, українець-кріпак-селянин фактично не мав ніяких можливостей для реалізації своєї енергії, своєї натхнення, своєї праці, своїх досягнень. Устим Кармелюк говорив, «Я не візьму в руки плуга і не кину зброї, доки пан панує». Він не міг змиритися із каторжною панщиною для кріпаків. Після декількох народних переворотів поміщики ловлять Кармелюка та відправляють у Крим до штрафного батальйону. Йому присуджують 150 ударів шпіцрутеном, металевою такою паличкою, ну, де чистять зброю. Шикуються солдати, і кожен солдат повинен з усієї сили цією металевою паличкою, шомполом, вдарити по спині Кармелюка. Про Кармелюка ходять легенди, що він був характерником. Наділений надздібностями, мав надприродну силу та залізне здоров'я. Усі каторжні покарання приймав з гідністю. Інші в'язні втрачають свідомість, інші стогнуть. А від Устима Кармелюка ніхто не почув навіть стогону. Його по праву можна назвати українським суперменом, тому що витримати там 2000 ударів шпицрутинами – це згодіться зі мною, що це дуже
важко. В документах ми зустрілися, як я вже казала, що він мав надприродну силу і залізне здоров'я. До штрафного батальйону Устима не довозять. Він знову умудряється утекти. Звістка про Кармелюка облітає усю округу, тому коли він повертається на батьківщину, до ватажка приєднуються цілі групи селян, які незадоволені кріпацтвом. Так в життєписі Устима Кармелюка починається діяльність народного месника. 80% населення – це українці-кріпаки, абсолютно безправні, безграмотні, які темна сіра маса, яка жодним чином не бере участі в історичному розвитку, крім того, що горує на панських полях, на своїх городах. І вибрати з цієї темної маси, досягнути чогось іншого, людина могла лише ідучи проти системи і проти будь-якихось нормальних відносин. От тому і залишався або такий шлях, як у Кармелюка, шлях кримінальний, і він продемонстрував свої надзвичайні здібності саме на цьому шляху. У нього не було іншого варіанту. До цього часу, до 1813 року, він гарбував панські маєтки, палив, але поміщиків не вбивав. А з 1813 року він не тільки палить і не тільки грабує, а й вбиває поміщиків. 1814 року Кармелюк очолює повстанський рух селян проти російської адміністрації і дворянства, який розгорнувся в Літинському, Летичівському та Ольгопільському повітах. Є свідчення, що у загонах Кармелюка були не лише українці, але й поляки та євреї. Євреї йому навіть допомагали, навіть вказували, де там в кого, в якого поміщика день народження, де там влаштовують бал, де там що, і їм це було вигідно. Усе награбоване цей український Робін Гуд роздавав бідним. Чимало переказів є про те, як чудернацький чоловік перестрівав селян та віддавав їм награбоване. Так що ж ти не робиш, а? Деньги поділіть! Половину народу, половину нам на оружие. Люди, сыпьте пану Пегловскому столько палок, сколько он девчат испоганил за каждую искалеченную душу. Багато в нас є документів про те, що давав селянам гроші за те, щоб вони могли купити якусь худобину, чи взагалі взутися щось, чи одягнутися. Десь жінка йшла, десь вівсяники туди на базар, каже, дуже плакала. Діти, каже, нема що, ну, так, як колись невідного було. Тільки він її виняв, дав гроші, щоб вона купила коров. Часто Кармелюк роздавав золото перехожим біднякам і прощався з ними словами. «Беріть золото, хай діти ваші вдома не плачуть. Як мене десь вб'ють, споминайте Кармелюка». В лісі була, чи де вона щось збирала, якісь патички. А в неї якась спідниця така була, колись такі широкі, і така вся чисто порвана, одні бендочки. Ну, вона каже, я не знаю, чоловік, каже, в лісі, дав жмені гроші, каже, ну, не каже нікому, де купив собі спідницю, каже, ну, не каже нікому, хто собі давав їх ці гроші. Відомий український історик Костомаров висловив своє ставлення до Кармелюка та інших народних бунтарів. Ми зовсім не соромимося ні Павлюків, ні Наливайків, ні Кармелюків, ні Тараненків. Якщо ці люди з'явились в дикій формі, все-таки то були люди, які являли собою, хоч невдало, вираження того, що крилося в народному серці. Тричі царська жандармерія відправляє Кармелюка на каторгу до Сибіру. Його таврували розпеченим залізом, нещадно били батогом. А він лютими зимовими морозами умудрявся долати тисячі кілометрів пішки та ще й, за легендами, босоніж. І знову вправно утікав у рідні краї. Розум та хитрість супроводжували Кармелюка протягом усіх облав. Він видавав себе під час слідства за солдата з Костроми. Витримка не зрадила Устима і тоді, коли слідчі привели рідних на очну ставку, і до нього радісно кинувся його 8-річний син Остап. Коли оцінюємо Устима Кармелюка, нам треба говорити не так про нього, як взагалі про таке, про те явище, яке він уособлював. Для мене це людина, безумовно, неординарна, людина з унікальними здібностями. Все те, що він показував і витворяв, його втечі, і те, що він двічі був таврований, так далі, свідчить про те, що це була людина надзвичайних здібностей, надзвичайної сили волі, сили духу. Так. Це в кращих традиціях самодержавства було тоді таврування. Оскільки тоді ще Росія була такою напівдеспотичною монархією, не було ще таких
польських громадян. Ну, то є середньовічні такі були покарання ще. Нащадки кажуть, що він володів гіпнозом. З покоління покоління в них передається, що він володів гіпнозом. А це Літинська в'язниця. Нині музей імені Устима Кармелюка. І ось саме ті грати, за якими відбував покарання Устим. Є свідчення, що з цієї в'язниці Кармелюк втікав, розібравши стелю у своїй камері. За переказами літинчан, ось ми бачимо вікно, яке без грат. То це в ті часи була камера Устима Кармелюка. І тут він неодноразово відбував покарання. Саме на цьому подвір'ї, між тюрмою і залишками фортеці, виходили на прогулянку в'язні Літинської тюрми. І тут і неодноразово ступала нога Устима Кармелюка. За цими дверима, які вже цілком вірогідно, що були поставлені у пізніші роки, збереглися сходи і перила, яким не менше як 200 років. І коли в'язнів водили на другий поверх, то ними прошкував і Устим Кармелюк. І його руки торкалися, звичайно, того мореного дуба, який зберігається понад 2 століття. Розлючений, ненависний до соціальної несправедливості, Кармелюк підіймає ще більший селянський рух тепер не лише на Поділлі, але й Бесарабії, Волині та Київщині. У 1830-35 роках в кармелюкових повстаннях беруть участь близько 20 тисяч селян, які здійснюють понад 1000 нападів на поміщицькі маєтки. Архівні документи свідчать, що справжнє прізвище Устима було не Кармелюк і не Кармалюк, як теж можна зустріти серед інформації, а Карманюк. Очевидно, вже пізніше, щоб була якась благозвучність у його прізвищу, щоб не було асоціації з кишеньковим злодійством, нові слова «карман», то почали, очевидно, вживати Кармалюк чи Кармелюк. Устим Кармелюк був двічі одруженим. Від двох шлюбів мав 5 дітей. За переказами, Кармелюк був настільки красивим та харизматичним, що мав численну кількість коханок. Були в нього коханки. От в нашій Літинській тюрмі мова йде про те, як він сидів в Літинській тюрмі. Домбровська приходила на побачення, їй не дозволили, то він забарикадував весь другий поверх. Кам'янець-Подільському розповідають таку легенду, що коли там був в'язний Кармелюк, то до нього приходили панянки, і які хотіли подивитися на Кармелюка, на його, він там вже закутий в кайдани сидів. І він кожній просив, щоб пані залиши на згадку хусточку. Ось йому стільки накидали тих хусточок, що він звив мотузку і звідти по тій мотузці спустився і втік. Загинув славетний подільський герой у селі Шляхові Кориченці, нині Волоське Дражнянського району, потрапивши у засідку через зраду, коли прийшов у гості до Уляни Прокопчук, за іншою версією Процкова. Вона знала, що минулого разу він відпочивав іншої жінки і приревнувала його. Повідомляє, ну це одна з легенд, їх 15 є, повідомляє шляхтича Фелікса Рудковського про те, що саме в неї з 10 на 11 жовтня 1835 року має в неї бути Устим Кармелюк. І в сінях засідка. Тільки Устим Кармелюк заходить в сіни, як пролунав постріл, і Устима Кармелюка було вбито. Фелікса Рудковського було визвано до царя, і цар йому перстень подарував. І що важливо, от він зобразив, художник, 5 срібних монет, якби таке коліна на шиї, тому що це за те, що Уляна Процикові допомогла царському уряду відшукати, впіймати Кармелюка. За переказом, стріляли не кулею, а срібним гудзиком, адже тільки так можна убити характерника. Переповідають, що тіло ватажка ще довго возили селами, аби залякати селян. Загинув Кармелюк не у статках, адже все награбоване роздавав. Про бідність Кармелюка свідчить і реєстр його власних речей, знайдених на ньому після вбивства. І коли він був уже вбитий, то при ньому, по суті, справи нічого не було такого знайдено, що можна було б говорити про те, що він щось лишав собі. Після смерті Кармелюка його сім'я залишалася і надалі в бідності. Його нащадки були кріпаками аж до скасування кріпацтва.
Поховали його в Летичеві, тепер Хмельницька область, де 1974 року на постаменті валуні поставили 5-метровий пам'ятник. Образ Кармелюка відображено у численних літературних, художніх та фольклорних творах. Тарас Шевченко називав його «славним лицарем», а Марко Вовчок потрапила під Петербурзький суд за свою повість «Кармелюк». Сьогодні іменем Кармелюка названо вулиці. Про нього пишуть опери та знімають кіно. Всім селом гордимося Устимом Кармелюком. Він у нас на нашій території народився і проживав. В 65-му році даний пам'ятник був побудований і встановлений скульптором Красножоном. Ми знаходимося з вами в селі Багринівці біля нашої знаменитої липи за свідченнями, за переказами старожилів. Це липа, під якою свій час спочивав Кармелюк, коли його конвоїри супроводжували до Літинської тюрми. Поблизу липи була корчма. Коли конвоїри зайшли в корчму, то його тут прикували до цієї липи, він тут спочивав. А це Кармелюкова гора, яка знаходиться у селі Лозна Хмельницького району. За переказами, колись це була землянка з дверима, де переховувався Устим Кармелюк. А це Кармелюкові скелі, які знаходяться у селі Багринівці. Люди переказують, що у цьому затишному місці Устим любив усамітнюватись та відпочивати. Можна багато скласти легенд. Із народних героїв робити бандитів. Проте, щоб там не казали, Устим Кармелюк дійсно шляхетний розбійник. Але ми маємо пам'ятати, що він організував повстанський рух на Поділлі проти національного і соціального гніту українських кріпаків панами з 1813 по 1835 роки. Можливо, він прискорив ліквідацію кріпосного права, яке було знищено чи ліквідовано в 1861 році. Якби був такий Кармелюк, то нам би жилося б і зараз краще. Не вистачає їх таких. Якби він зараз був при владі, то, може, цих би наших олігархів, бандитів трохи десь би уніштожав, бо це вже не можна витримати. Устим Кармелюк – український національний герой. Справжній народний месник, що безстрашно боронив знедолених та скривджених. Кармелюка, всю надію.